474 лабораторно підтверджених випадків захворювань на коронавірус маємо у Дніпрі станом на 18 червня. Четверо пацієнтів 21-ї лікарні очікують на результати обстеження. Одна людина перебуває під апаратом штучної вентиляції легенів. І сьогодні маємо 208 негативних відповідей від системи ПЛР саме у 21-й інфекційній лікарні. У ці спекотні дні намагайтеся уникати перегрівання, носити головні обори та пити більше рідини. Ознаками теплового удару є головний біль, головокружіння, підвищення температури тіла, слабкість, швидкий пульс та дихання. При виникненні цих ознак не зволікайте, одразу ж зверніться до лікаря. В області COVID-19 діагностували у 9 осіб, одужали 13. Наразі на Дніпропетровщині зареєстрований 1021 випадок коронавірусу. В Україні за добу лабораторно підтверджено 829 нових хворих.